Привіт! Сьогодні стадо відміняється. У мене перестав працювати пилосос. Я досивно забруднився короги, не купляти нового, а розібрати. Як вирос, обірвався маленький кусочок провода, який я настукував, і мій пилосос зомбі продовжує тепер працювати. Досилось його тільки зібрати докупи. Тому, якщо у вас якась діч зіпсувалася, перед тим як йти в магазин, рекомендую розібрати і спробувати відремонтувати самотужки. Це розмінка для мозгів і економія для бюджету.